Садова техніка «Штіль» вже багато десятиліть користується повагою користувачів. І навряд чи знайдеться той, хто не чув про цю торгівельну марку. А от влітку розповісти про властивості моделі газонокосарки RMA-448TC вважаємо дуже доречним. Вона може стати чи не найголовнішим помічником володарям великих земельних ділянок, поверхня яких вкрита багатьма квадратними метрами газону. Сьогодні в нашому обзорі легкая в управлении, мощная и экологичная газонокосилка «Штиль» RMA-448TC. Она гарантирует вам начисто убранный и красиво подстриженный газон. Центральная регулировка высоты скашивания, автоматическая регулировка частоты оборотов, а также ножи с оптимизированными закрылками обеспечивают комфортную и эффективную работу. Ефективність, легкість і швидкість догляду за газоном можлива завдяки ширині скошування – аж 46 см, а шестиступенева система RMA-448TC дає можливість регулювати висоту скошування від 25 до 75 мм. Це означає, що якими би високими не були зарості газону, ця газонокосарка «Штіль» впорається із завданням. В верхней части корпуса находится отсек для хранения аккумуляторов. Работа не остановится, так как запасной аккумулятор всегда под рукой. Тип подходящего аккумулятора – Штиль Литион 36 вольт типа АП. Все ж таки акумуляторна газонокосарка – це запорука низького рівня шуму. Але ж разом з тим RMA-448TC має велику витривалість при великому об'ємі робіт пристрою. В режиме ЭКО двигатель автоматически регулирует свою мощность и выдает ровно столько энергии, сколько необходимо для покоса травы. Колеса с двойными подшипниками исключительно надежны и долговечны. Они обеспечивают хорошую тягу и курсовую устойчивость. Моторизированный односкоростной привод колес обеспечивает скашивание травы на больших участках и склонах. Ніж із закрилками створює потужний потік повітря в аеродинамічному корпусі, що піднімає траву перед скошуванням і задуває її в травозбірник через збудовану систему повітропроводів. Причому без зайвого пилу, завдяки спрямованим вниз повітряним отворам і закритій кришці травозбірника. Його об'єм – 55 літрів. RMA-448TC має вбудований індикатор заповнення травозбірника, який повідомить, коли настане пора його спустошити, а скошену траву потім можна використовувати у якості мульчі для рослин. Односоставной корпус газонокосилки изготовлен из висококачественного, ударопрочного, термо- и ультрафиолетостойкого полимера. Модель газонокосарки «Штіль» RMA-448TC легка і зручна при транспортуванні і зберіганні завдяки складній ручці і компактності моделі взагалі. До того ж, її вага всього 24 кг. Рукоятку можна легко і швидко адаптувати під ваш рост. RMA-448TC дійсно легка і малошумна. Безперечно зручна і швидко запускається, компактна, екологічна, не потребує заправки. Лише зарядіть акумулятор і приступайте до роботи. Якщо ж ви маєте ще питання або вже вирішили придбати такого помічника, мерщіть до магазину «Добрий господар» офіційного дилера компанії «Штіль».